Привіт, мої котики! Сьогодні я знімаю. Вчора нам принесли курчаток. І я вирішила зняти одного із них. Кстати, пишіть в коментах, у вас колись були курчатка чи ні? Вообще. Що ж ти клюєшся? Що, я ж тебе однісу, що тут не свої. Він, кстати, перекликується з моїм попугаєм. З Джеком. Малиш. Всім бока, з вами була я, Катя Миколаївна. Кстати, лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Чи були у вас колись курчатка? А я ще сьогодні несу до остальних. І пишіть коментарі. Хочете, щоб я ще знімала про курчат? Чи знімати про кроликів або ще про щось? Всім пока!